9 одиниць спецтехніки та 30 пожежних на Ніжинській 59 у понеділок увечері рятували пам'ятку архітектури. Вогонь охопив горище та дах старовинної будівлі, також відомої як дохідний будинок Заля. Мешканці встигли вийти на вулицю ще до приїзду рятувальників. Вогонь зупинили на площі 80 квадратних метрів та повністю погасили майже за півгодини. Виявилося, що спочатку будинок мав 2 поверхи, а вже наприкінці 19 століття добудували третій. Саме на його горище, за словами місцевих, розташований давно занедбаний голубник, де зараз мешканці зберігають усілякий непотріб. Цілком ймовірно, що вогонь виник саме там. Причини пожежі нині з'ясовують.